У проєкті «Влада сумчанам» сумський міський голова Олександр Лисенко. Говоримо про найактуальніші проблеми, які зараз важливі для жителів нашого міста. Олександре Миколайовичу, я вас вітаю. Вітаю вас. Вітаю всіх мешканців. З 23 вересня Україна живе в так званій жовтій зоні карантину. Наскільки місто готове до життєдіяльності в цих умовах? Сьогодні два шляхи є. Є шляхи – це вакцинація і лікування. Вакцинація для нас теж дуже принципове питання, тому що ми повинні дати можливості. Є люди, які хочуть вакцинуватися, є люди, які мають іншу думку, але можливості повинні бути. І ми їх робимо, ми збільшуємо кількість пунктів для вакцинації. Це сьогодні всі лікарні, це сьогодні наші торговельні центри, це місця для роботи. Ми забезпечуємо також на виїзд, на підприємства, які, якщо ви збираєтесь в колективі і хочете отримати колективну вакцинацію, ми виїжджаємо і робимо цю вакцину, яка вам потрібна, яка для вас приємна, яку ви хочете. Ми сьогодні зробили 160 тисяч вакцинувань. Це майже половина міста, у нас сьогодні це 48%, у нас сьогодні вакцинованих. Ми маємо сьогодні 80% вакцинованих вчителів, тому у нас сьогодні в школах діти навчаються. У нас немає сьогодні дистанційного навчання, як це є сьогодні в багатьох містах України. Як можна зайти в кафе при можливої погіршенні ситуації з тестом на ковід, з відповідним ковідним паспортом, як це може бути, не знають сьогодні керівники. І наше завдання, керівники закладів, наше завдання пояснити цю ситуацію, щоб у вас не тільки колектив був вакцинований, а також були вакциновані і ті ваші відвідачі, які знаходяться без масок, там, ну, в приміщенні в масках вони повинні бути, але йдуть по вулиці без масок, заходять і кажуть, я вакцинований, ось, будь ласка, довідка, як її перевірити. Ми це будемо робити, бо це дуже важливо. У нас всі лікарні сьогодні забезпечені всім необхідним. Ми це робили протягом останніх півтора року. Тому що коли ми планували на заклади освіти, на ремонти, придбання обладнання, 80 мільйонів, ще ковіду не було. Але ми знали, що треба в рік виділяти великі кошти, тому що ми чекали реформи. Спочатку первинна ланка, потім друга ланка. Ми чекали і ми знали, що реформа починається з забезпечення умов роботи, забезпечення умов надання послуги, забезпечення ліками, забезпечення обладнанням і забезпечення рівня госпіталізації і умов госпіталізації. І сьогодні можу сказати, що от у нас зараз забезпечення ліками 100%. 450 ліжок сьогодні ми маємо з центральним і з концентраторами, з дитячі і дорослі. Це десь дитячих ліжок у нас 120, і інші – це дорослі. Це в усіх лікарнях, і також є ще й резерв. Ми про нього не кажемо, але завжди у нас 50 ліжок в резерві є. По дитячій лікарні ми хочемо вийти на 100% забезпечення всіх ліжок, які є і в операційних, і в інших палатах, забезпечити киснем для того, щоб наша лікарня дитяча Святої Зінаїди зберегла статус опорної, тому що ну, і це і фінансування, і це відповідний рівень медичного забезпечення і надання послуги. Наша лікарня, я вважаю, вона є найкращою лікарнею дитячою, тому що вона не тільки утеплена, вона повністю відремонтована. Нам зараз залишилося ще відремонтувати лабораторію, лабораторне відділення. Там, де дійсно будуть всі обстеження робитися. Тут у нас ми робимо це також за сприяння наших меценатів. Це компанія «Технологія», це Володимир Володимирович Заєць. І ми завжди їм дякуємо, тому що це наша така спільна справа по забезпеченню нашої медицини. І ви знаєте, що ми не один рік працюємо. І ми, до речі, залучаємо не тільки кошти меценатів і співпрацюємо, ми залучаємо також кошти інших грантових компаній. Медична галузь повинна завжди бути готова, і ми для цього все робимо, щоб люди знали, якщо ти захворів, то ти отримаєш відповідну послугу, і обов'язково у тебе буде центральний кисень, який сьогодні є найбільш ефективним. 15 жовтня, початок опалювального сезону. А яка ситуація сьогодні з підготовкою? Чи готове місто? І, зокрема, дуже актуальне питання по роботі котельні північного промвузла. Яка там ситуація? Наскільки вони будуть готові включитися? Тому що гарячу воду постачали нам влітку від Суми Теплоенерго. Повинні бути готові теплогенеруючі компанії, повинні бути готові мережі і повинні готові саме ті об'єкти, які приймають тепло.
Це в нас багатоповерхові будинки, це у нас медичні заклади, це у нас соціальна сфера, це у нас школи, це у нас дитячі садочки. І тому і також повинно ще бути обов'язково це забезпечення теплогенеруючої компанії відповідним енергоносієм. Це може бути вуголь, як частково в нашому в нас суму теплоенерго, ну і звісно, що газ. І, звісно, що в цьому році проблема ситуація з газом 7,42 для населення, і вже для бюджетних установ, школи, лікарні, також це приміщення, де ми з вами знаходимося, закупівля газу йде від 28 тисяч за тисячу кубів. Знаєте, ну такого, в принципі, в історії в нас ще ніколи не було, і ми думаємо, як з цієї ситуації виходити. Тому у нас є дві проблеми – це перегляд тарифів і відповідна компенсація. Компенсація, на жаль, не з державного бюджету. Сьогодні держава каже, що компенсуйте все на місцевому рівні. Тому що опалення в лікарнях, школах, соціальній сфері, культурній сфері, релігійній сфері, сфері обслуговування, я маю на увазі, нашого комунального, це повноваження міської влади. Ми закуповуємо газ. Якщо раніше ми його закуповували по ціні 8, потім ми планували 11, то зараз ми повинні планувати на кінець цього року, на початок опалювального сезону і наступний рік вже по 28. Це дійсно буде навантаження на міський бюджет. Як це буде, ми обов'язково про це повідомимо після того, як буде прийнятий державний бюджет. Де ми побачимо механізми компенсації. Бо сьогодні кажуть, що їх не буде. Буде єдине збільшення субсидій для людей, тому що для людей також буде підвищення, я маю на увазі житловий фонд, буде підвищення, тому що якщо раніше був газ по 5,50 до 6, то тепер вже рахують газ по 7,42, звісно, це буде підвищення і плюс-мінус до 30-35%. Це значне підвищення, і тут держава повинна це компенсувати, тому що в нас не вистачить коштів в бюджеті, і, на жаль, це така серйозна ситуація, її треба вирішувати. Що стосується самої підготовки, то можу сказати, що наше Сума теплоенерго підприємство повністю готове. На ліміти підписані всі договори. Суми КСПУ – це завод СНВО, який обслуговує Ковпаківський мікрорайон, яких існують прямі договори з мешканцями, і вони сьогодні зобов'язані постачати тепло. Вони сьогодні, можу сказати, що готові на 80%. Щойно ми отримали листа від СНВО Engineering про те, що в них договори вже в стадії підписання. Це з компаніями постачання енергоносіїв. А їм треба заключити договори з НАК «Нафтогаз», ну, НАК «Трейдинг» в даному випадку вже, і також «Сумгаз». Це дві компанії, підписані договори, з якими їм дає можливість отримати ліміт і постачати тепло в помешкання наших сумчан. Якщо є розриття, ну, вибачте, це гідровипробування і планова заміна. Зараз на привокзальні йде планова заміна мереж, і тому там обмежено рух транспорту, але це виконання інвестиційної програми нашого Суми теплоенерго. Житловий фонд готовий, я думаю, що у нас вже більше, ніж на 95%. Ми в енерготехнагляді підписуємо договори на підготовку, щоб отримати теплоносій. Гідровипробування проведені, тобто я думаю, що будемо плавно входити в опалювальний сезон, будемо слідкувати за температурним графіком, коли буде середньодобування ще 8 градусів, ми обов'язково будемо подавати тепло. В лікарнях, в школах, садочках не повинно бути холодно. Якщо тільки йде охолодження, немає відповідних кліматичних умов, самостійно, ніхто не чекає, приймається рішення і опалюємо. Зрозуміло. Стосовно тарифів на пасажирському транспорті. Ми згідно закону про місцеве самоврядування, ми діємо і Конституції України, ми діємо на підставі, в межах і в спосіб. Тільки по закону. Подають нам розрахунки, ми їх перевіряємо, направляємо відповідні комісії, депутатська комісія їх розглядає, дивимося всі цифри і потім приймається рішення. Це консолідоване рішення виконавчого комітету. На даний момент розрахунки подаються, вони знаходяться на перевірці. Дійсно, вивішені сьогодні ті розрахунки, які надані, ми зараз їх ще раз перевіримо. І процедура – це півтора місяця регуляторна згідно закону про регуляторну діяльність, вони повинні, з ними повинні ознайомитися всі містяни.
Потім дана процедура буде розглядатися щодо їх прийняття. Що стосується тарифу на комунальний транспорт, тут процедура трохи інша, вона спрощена. І я читаю в соцмережах про те, що про 10 гривень на тролейбус і про там 9 на автобус, можу сказати, що встановлення такого тарифу для містян не буде. Ми вийшли на те, щоб змінити процедуру відповідних компенсацій нашому тролейбусному управлінню. Тому що є дві процедури компенсації – це фінансова підтримка і різниця в тарифах. Ми вже з 16-го року, 5 років компенсуємо за пільгове провезення пенсіонерів в нашому транспорті 60 мільйонів на рік. Держава цього вже не робить 5 років. Хоча це повноваження держави і по закону держава забезпечує цю пільгу. Але ми її не змінюємо, вона залишається і ми забезпечуємо сьогодні перевезення наших пенсіонерів в нашому комунальному транспорті безкоштовно. Ми сьогодні робимо це для дітей, ми робимо сьогодні для студентів 50% і це не змінюється. Депутатська комісія, бюджетна комісія, вони розглянули питання допомоги підприємству і каже, ви знаєте, давайте порахуємо, щоб це було більш прозоро. І дали доручення сьогодні відділу транспорту і комунальному підприємству, щоб вони розрахували тариф, який у них сьогодні є фактичним, і потім уже дати повноваження виконкому прийняти тариф діючий, який буде мати відповідний компенсаційний механізм. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо розрахунки дійсно 9 автобус і 10 тролейбус, вони це порахували, вони це нам презентують, але це не означає, що мешканці будуть користуватися таким тарифом і дійсно в нашому транспорті буде такий тариф. Члени виконавчого комітету будуть приймати тариф і з відповідними можливостями компенсації. Ми порахуємо, скільки ми з бюджету можемо компенсувати на різницю в тарифах, щоб його зменшити. Компенсація обов'язково буде. Мешканці отримують знижений тариф, обов'язково, і відповідну компенсацію на цю суму зменшення будемо надавати з міського бюджету. Тому що ми розуміємо, що тут ні антимонопольний комітет нас в цьому не звинуватить, тому що всі наші містяни користуються транспортом, мають вірніше такі можливості користуватися. І ми повинні це зробити прозоро, прямо і сказати, але по ніякі 10 гривень чому не можна? Ну тому що, знаєте, сьогодні суспільство не готове. Коли будуть відповідні заробітна платня, відповідні пенсії, дозволяти сплачувати якби розрахунковий і фактичний тариф, який перевірений і нарахований, то це буде вже інша історія. На сьогодні я вважаю, що і так, я думаю, по всіх містах України, тому що ми повинні думати про людей, і кошти бюджету – це кошти кожного громадянина. І якщо ми можемо цю компенсацію цю зробити і за рахунок комунального транспорту зберегти таку соціальну пільгу, ми це будемо робити. Зараз триває реконструкція, розширення дороги на 20 років перемоги. Також неодноразово ви говорили про те, що ще цього року має розпочатись капітальний ремонт проспекту Лужпи. Чи встигаємо ми щось зробити, зважаючи, що йде вже у нас похолодання? Ну, тобто, чи є у нас плани в цьому році завершити? Може, ще якісь дороги? Плани у нас є. Я думаю, обов'язково скажу, що вулиця Шишкарівська буде протягом декількох днів вже розпочати її ремонт. На це є кошти, і ці кошти передані сьогодні до державного підприємства дороги Сумщини. І це вже повноваження адміністрації, ми будемо це контролювати, тому що кошти з дорожнього фонду, я думаю, що цю історію всі знають, було виділено 50 мільйонів, ми повинні були додати до цієї суми 25, така була пропорція об'єднання коштів дорожнього фонду державного, який виділяє кошти на громади, але колишнім губернатором 50 мільйонів було виведено, залишилося тільки наші 25, і потім чинний губернатор повернули 25 і каже, давайте 50 на 50, якби 100% виділенням рівних цифр об'єднаємо наші зусилля і наше підприємство державне буде робити. Такі були умови. Ми, в принципі, на ці умови пішли, депутати підтримали, і ми проголосували виділення 25 мільйонів для державного підприємства Сумщини, щоб вони провели тендер, визначилися з переможцем і зробили капітальний ремонт вулиці Лужпи. Умова була, якщо ви свої дасте,
то ми об'єднаємо фінансові зусилля. Ми пішли на це, щоб отримати можливості на 50 мільйонів зробити дорогу. Сьогодні ми чекаємо, щоб вони встигли це зробити. Що стосується ремонтних робіт по вулиці 20 років перемоги, дійсно ми їх почали терміново, тому що побачили, яка завантаженість. І взимку, я думаю, що ота ділянка, вона б просто заважала мешканцям, хто рухається на своїх автомобілях, нормально проїхати і нашому громадському транспорту. Дійсно, там виникла проблема, це газова комунікація, ми знали про її існування, але ми не знали, що воно в такому стані знаходиться. І коли ми відповідне розриття зробили, ми бачили велику кількість латок. І коли ми звернулися до підприємства «Сумигазбуд», «Сумигаз», ми подивилися, що вони не були готові, вони займаються транспортуванням. Ми з вами всі сплачуємо, за хто користується газом, ми сплачуємо окремо за газ і за транспортування. Так от ми сплачуємо за те, щоб вони вчасно ремонтували. І коли нам кажуть про те, що ми повинні ще за кошти громади відремонтувати комунікації «Сумигаза», які є сьогодні не державною компанією, а приватною, ви знаєте, я думаю, що мене не зрозуміло б, якби ми виділили туди кошти з міського бюджету наших містян. Ми сказали б, стоп, розширення буде по мережі, і ми зекономимо частку коштів, які б ми пішли на розширення. І зараз ми спробуємо, подивимося, зміниться ситуація по збільшенню тільки на дві полоси буде збільшено, ми планували на три. Але ще є один секрет, я ще його ніколи не казав, зараз вам скажу, ми хочемо також перекрити вирівнюючим слоєм щемера, десь до 7 сантиметрів ми хочемо покрити вулицю Петропавлівську, щоб зберегти її, тому що якщо ми в цьому році її перекриємо, то я думаю, ми збережемо в майбутньому на її ремонті, ми зекономимо 1 030 000. А в цьому році це буде до 6 мільйонів. 6-7 мільйонів плануємо, в принципі, зробити цей ремонт. І це буде майже вся вулиця у нас буде, точно трошки більше, ніж до океана, тобто до Сумбуда, до їх офісу. Ми тоді до підйому, можу сказати. Ми туди дійдемо. І ви бачите, що у нас сьогодні, якому там гарна база, фундамент під цю дорогу. Але вона пошкоджена відповідними тріщинами. І тільки їх заливати вже не вирішить проблему, треба їх перекривати і збережемо дорогу. Ну і по інших дорогах ми в Ромівському районі працюємо сьогодні, на ЛАЗО працюємо, колишня ЛАЗО, вибачаюсь, друга Оболонська вулиця. Ми встановлення бордюра там робимо, це приватний сектор, тому що там ми планували ще 3 роки тому розпочати. В цьому році розпочинаємо, зараз бордюрний камінь встановлюємо. Тобто працюємо до морозів. Дороги для нас – це пріоритет. Будуть рівні дороги, буде нормальна логістика, буде комфортно людям рухатися і жити. 15 мільйонів з міського бюджету виділено на обладнання для Сумського обласного онкодиспансеру. Там сьогодні триває реконструкція, такий масштаб. Обіцяють, що це буде найсучасніший центр. Як іще міська влада долучається до цього проєкту? 5 років тому ми виділяли перші 10 мільйонів. Перші 1,5 мільйона ми на приймальне відділення, це в обласній лікарні, зараз приймальне відділення онкодиспансеру знаходиться і поліклінічне. І також ми виділяли на вікна, я тут особисто сам їздив, дивився, з чого будемо починати, і ми тоді вже думали, що ця проблема буде зрушена з місця. І потім ми тоді підписали меморандум і готові були 10 мільйонів надати. Чому? Тому що, знаєте, дійсно, на жаль, багато людей лікується, дай Бог, щоб ніхто не хворів. Але лікуються наші містяни в онкодиспансері, і обладнання, ми завжди казали, треба замінювати. І, на жаль, тільки сьогодні ми бачимо, що роботи розпочалися, що є вже ініціатива, і ми одразу виділили перші свої 15 мільйонів, це з міського бюджету, на відповідне придбання вже обладнання, яке можна зараз придбати, це КТ, яке потрібно сьогодні тим, хто хворіє, щоб швидко робити діагностику. Ми готові приймати участь в благоустрої, я особисто виїжджав, ми спілкувалися на Віктора Михайловича Дорченка, Дмитрий Олексійович Живицький, адміністрація, ми виїхали, продивилися, вони сказали їхні плани, ми підписали меморандум, вони сказали почергово, як будуть відбуватися всі роботи, заклад обласний, але ми ніколи не ділимо людей на тих, хто живе в області, або тих, хто живе в Україні, ми всі живемо сьогодні в нашій рідній державі. І, будь ласка, не треба казати, яка це область, як і де. І коли ми кажемо, що треба давайте гуртуватися і спільні плани робити,
то ми розуміємо, що мешканці області – це мешканці міста Суми. Мешканці міста Суми – це мешканці області. Відповідальність повинна бути за кожного мешканця, за кожного українця, за кожного нашого земляка. Тому ми і не думали, і не вагалися, щоб там не наш заклад, і там лікуйте, плануйте лікування самі. Ні, я думаю, що тут правильна ситуація, і будемо допомагати, що від нас буде залежати в подальшому, щоб ми також швидше зробили цей об'єкт, відповідне обладнання придбали, щоб наші люди, хто хворіє, щоб вони не їздили в інші області. А тут треба, знаєте, вчасно зробиш діагностику, вчасно зробиш відповідне лікування, проведеш відповідні процедури і збережи своє життя. Ну, ще таке важливе питання. Вересень-жовтень – це вже початок бюджетного процесу. Вже подали проєкт державного бюджету народні депутати у Верховній Раді. Які у нас плани щодо бюджету? Чи є вже якісь, ну, скажімо, плани, яким він буде? Надають нам повноваження, але забирають джерела фінансування. Якщо у нас заберуть акциз з палива, акциз тютюнових, з горілчаних, це вже є такі побоювання. Вже побоювання про те, що з цього року акциз буде зараховуватися до державного бюджету і потім вже в виді субсидії повертатися до нас. В виді субсидії в дорожній фонд і все таке. Ну, дорожній фонд, це ж, опять же, друзі, це розподіл коштів. Це треба, щоб міський голова там з депутатами чи сам, чи їхав в Київ, чи просив тут голову адміністрації. Ну, це неправильно. Тобто ми повертаємося до централізації. Сьогодні у нас громади. То у нас міста, знаєте, території. І для них, для їх розвитку у цих територій є програми, є плани. І розподіляти кошти з Києва це до добра не приведе. Це неправильно. І я хотів би, щоб у нас бюджет був збалансований настільки, щоб те, що забезпечує держава, те, що ми надаємо в виді податків на державний рівень, ми відраховуємо, щоб воно поверталося сьогодні в громади. Хай залишається те, що треба на отримання відповідних державних установ, служб, ми це розуміємо, але щоб і громади не залишалися без можливості. Ну, асоціація міст, якщо ви об'єднаєтесь, ви можете впливати на цей процес? Так, по-перше, ми ведемо співпрацю із Кабінетом міністрів, із Верховною Радою, і тут можна сказати, що тут депутатам нашим Верховної Ради спасибі за те, що вони знають цю ситуацію, знають цю політику нашу, і вони на нашому боці, вони після того, як уряд подає, відповідно Міністерство фінансів подає на розгляд бюджет, вони з нами спілкуються і кажуть, як би ви це бачили, як треба нашу позицію зайняти. Тобто тут у нас співпраця є, і тому нам декілька років вдається і повертати постійно. Я ж кажу, коли я кажу про 3 роки зміни ситуації, то ми кажемо, що завжди намагання є акцизи повернути на державний рівень. А депутати не голосують. Вони кажуть, ні, хай залишається на місцевому. Вони самі знають, як розподіляти кошти. Ми прийдемо, з них спитаємо, що вони роблять. Тобто тут є порозуміння. Кажуть, що зараз місяць на розгляд в Верховній Раді бюджету. Ми не можемо сформувати ще свій бюджет повністю, поки не буде затверджений бюджет держави, але ми точно знаємо, що наш бюджет буде знову ж соціально спрямованим, тому що знову у нас ситуація з коронавірусом. У нас повинні люди мати медичну підтримку, соціальну підтримку. Люди повинні не то, що не хвилюватися, вони повинні не переживати за те, що буде з ними завтра. І ми розуміємо, що ми не тільки повинні ремонтувати комунікації, закуповувати транспорт, а ми повинні і лікувати їх, і надавати соціальну підтримку, щоб ті, хто залишився без роботи, мав підтримку. Дай Бог, щоб ми так підтримали підприємців, щоб вони не залишилися без роботи і не зменшили кількість робочих місць. Ну, а я завжди казав, що ми обов'язково будемо направляти кошти на розвиток. Ми не можемо тільки ремонтувати, латати якісь проблемні моменти, а ми повинні розвиватись. Ми повинні думати про індустріальний парк. Ми виділимо обов'язково кошти на підведення комунікацій. Ми повинні зробити ділянки для підприємців, де ти можеш зайти, як на кшталт польської стрефи. Це ти заходиш на територію, там все підключено, ти думаєш, що мені тут робити. Можливо, ти і мав іншу думку, а ти будеш мати ще 10, коли ти побачиш саме ці можливості. Тобто ми повинні залучати сюди людей з інвестиціями, з бажанням. І не тільки людей ззовні, з інших країн, а з інших областей, та і з нашого міста. Те, хто думає розвивати свою справу, але не має для цього
можливості. А ми повинні думати, як знайти ці можливості, як збільшити кількість робочих місць, які у нас приведуть до збільшення кількості податків. Зрозуміло, що і видатки в тому числі. А видатки – це можливості. А можливості – це розвиток наших територій. А розвиток територій – це щастя кожної людини. А щастя кожної людини – це наше загальне сумське міське щастя. Діалектика життя. Діалектика життя. З депутатським корпусом, у нас зараз є з депутатським корпусом таке, знаєте, налагоджуємо таке порозуміння спільної відповідальності. Знаєте, у нас ніколи такого не було. У нас було політичні різноманіття, політичні бажання, політичні сварки, чвари. Зараз приходимо до того, щоб кожен відчув, що тебе обрали люди для чогось. І це чогось не тільки з просто поставити майданчик або зробити тротуар, а зробити щось на розвиток нашого міста. Я сьогодні в депутатах це побачив. Я для цього хочу, щоб я їм даю можливість. Можливість випробувати себе і свої можливості. Об'єднати зусилля фракції, об'єднати зусилля комісії. Ну, бачимо, що, в принципі, поки це все йде на розвиток. Єдина партія – це партія сумчан. Партія сумчан. Ще раз вам дякую. І успіху. Успіхів.